весь час думаєте, куди це поділася пані Оксана? Так ось вона, готова вручити нагороду цим талановитим дівчатам. Привіт-привіт, дороге чисте намисто! Вітаю вас, сучасні, талановиті, стильні і надзвичайно співучі! Зараз ви отримаєте нагороду, але я хочу перед цим дізнатися, як же ж кажуть ці курчатка? Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп! Молодці! Отримуйте диплом і, звичайно, ще рівну нотку від фольк-мюзик діти. І як настрій? Шановне товариство, це чисто намисто, треба життю радіти, дивіться фольк-мюзик діти! На сцені нашої програми розкрився талант багатьох учасників, серед яких наші переможці. Яскраві та чарівні дівчата Марія Машнікова та Єлизавета Ворона. Ой, ходить сон коловіком, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, анде будем ночувати. Оце так колискова. Я пам'ятаю, колись мені її мама співала. Олексо, зараз не час спати. Проспиш вручення нагороди. А приз дівчатам вручає співак, композитор, золотий голос України Олександр Пономарьов. Сам з величезним задоволенням співаю колискові, маю досвід такий. Тому з величезним задоволенням хочу привітати разом з програмою «Фольк Мюзик Діти» вас, шановні дівчата, з перемогою. Цей приз для вас. А ця дівчина підкорила наших незалежних експертів своїм низьким оксамитовим тембром. Зустрічайте, Діана Мазур! Гуляв ні в року парубок три роки аж до цієї пори. Чорлява дівчина любити не хоче, та хоч ляж та й умри. Чорлява дівчина любити не хоче, та хоч ляж та й умри. Прийшов він до дівчини та й став під віконцем.
там сидять старости. Сидять розмовляють дівчину, питають, чи підеш ти чи ні. Сидять розмовляють дівчину, питають, чи підеш ти чи ні. Дівчина кивнула рукою, махнула, та й батьків питає. Старий до старої кивнув головою, та нехай уже йде. Старий до старої кивнув головою, та нехай уже йде. Батько мій і мати раді вже, віддати рідний брат не віддає. Братику рідненький голубе, сизеньки, та віддай же мене. Братику мій рідненький голубе, сизеньки, та віддай же мене. Братику рідненький голубе, сизенький, та віддай же мене. Там добрі є люди, мені добре буде, та віддай же мене. Там добрі є люди, мені добре буде, та віддай же мене. А нагороду Діані вручає співачка, яка сама неодноразово перемагала у численних вокальних конкурсах і знає, як нелегко дається перемога. Злата Огнєвіч! Цей приз отримує дуже талановита дівчинка Діана від програми «Folk Music Діти». Я бажаю тобі натхнення, гарних пісень, перемог та співай завжди, як соловейко. Видивитися урочисту церемонію нагородження проєкту «Folk Music Діти». Нагадуємо вам, що протягом року тривав конкурс «Ти файна», який оголосила власниця ювелірного бренду Галина Старжинська. Вам слово, пані Галино. Мені дуже приємно нагородити цю талановиту дівчину. Діана, нагороджуємо тебе цими дорогоцінними сережками, і щоб ти по праву вже називалася «Ти файна». Дуже дякую. Мені дуже приємно. Я вам обіцяю, що ви почуєте ще дуже багато моїх пісень. Ось така вона – файна і чарівна Діана Сапожко. І це не всі нагороди на сьогодні. Є ще один колектив, який заслуговує на визнання. Зустрічайте львів'янок, ансамбль «Острів дитинства». Пішла, пшеничей кусти.
Ой, мала, мала, ой, мала, мала, перепелонька діти. Я бачу, тобі ця пісня сподобалась. Так, дівчата класно співають. А мені найбільше танець сподобався. До речі, нагороду вручає справжній майстер танців-шманців Діма Коляденко. Вітаю, ансамбль «Острів дитинства з перемогою». І цей приз від програми «Фольк Мюзік Діти» вирушає до вас. Ось і завершився перший сезон програми «Фольк Мюзік Діти». Наших лауреатів нагороджено. Тепер прийшла черга отримати подаруночки і моїх маленьких помічників Марії та Олексу. Подарунки! Вітаю вас з Новим роком і зустрінемося у новому сезоні. А для наших глядачів подарунок – пісня. Па-па! Па-па!